Якщо ви задаєте собі питання, скільки такий холодильник може пропрацювати від 100 амперної батареї? Живлення буде йти від ось такої батареї, літій-залізофосфатна, 12 вольт, 100 ампер. Через джерело безперебійного живлення Logic Power на 600 Вт. На даний момент світло тільки виключили, батарея ще заряджена на 100%, видає 219 вольт, 50 Гц і через себе пропускає 25% від своєї максимальної потужності від 600 Вт. Ось бачите, мабуть, що мотор на холодильнику виключився і споживання стало мінімальне. Холодильник працює не постійно, з перервами. І на холодильнику якби завжди пишуть, скільки він споживає в рік. Але скільки він споживає в годину, ну він же ж не працює постійно цілу годину. Тому це важко сказати. І зараз спробуємо засікти час і визначити. На даний момент він споживає 3 Вт. Від моменту виключення світла пройшло 20 хвилин. Ось напруга 219,9. Струм 0,08 ампера. Це його мінімальна потужність, яку холодильник споживав. 113 максимально. Це взагалі компресор зараз виключився. Мабуть, тільки якась електроніка бере на себе трошки потужності. Така система поки що тут підключена на кухні. На зимку я планую перепідключити, щоб живити газовий котел. Цей ДБЖ дає правильну синусоїду. Тому можна не переживати за котел. Також буде сюди підключений циркуляційний насос. Він дуже мало споживає. Ну, тобто, загалом, холодильник споживає приблизно 100-150 Вт. Котел споживає 100-120. Ще циркуляційний насос, можливо, там 50 Вт. Тобто, мені ось цього ДБЖ повністю вистачає. Також на ньому буде телевізор маленький на кухні, ну і Wi-Fi. Тут є різні налаштування, можна зажимаєте дві кнопки одночасно і далі там кнопаєте. Можна виставити струм заряду, він в мене зараз стоїть 20 ампер. Напруга заряду, для кожного типу акумулятора вона інша. Я добре не пам'ятаю, яку я тут виставив, але я точно дивився по паспорту. Здається, або 14,4, або 14,7 для ось такого типу акумулятора. Ну і далі вже там можна виставляти напругу, коли починає сигналізувати і коли буде виключення. В комплекті до цього ДБЖ йде ось така вилка з заземленням. Ось такі грубі кабелі. По них протікає доволі великий струм. Пройшло вже 3,5 години. 200 Вт-годин. Витрачено. Тут так і далі показує 100%. Я не дуже впевнений, що ось цей ДБЖ добре оцінює в процентному відношенні заряд. 13% зараз. 13% від 600 Вт йде через ось це ДБЖ. Так, 14. Зараз я виключу телевізор. Він у мене десь годинку попрацював. Ось його виключив. Бачите, зразу впало. Ну, тобто, телевізор споживає дуже мало. Ну, приблизно 40 Вт, можливо, не більше. Чекаємо. Замітив, що пропав інтернет. І прийшов, бачу, що вже все виключено. Одним словом, зараз замірюю напругу. Як це я маю зробити? Так, у мене тільки дві руки.
Як ви бачите, напруга 10,7. Буду включати в мережу. Акумулятор був, ну, повністю розряджений. Так, що у нас тут показує? За 10 годин. 10 годин був підключений телевізор. Ну, десь не знаю, десь 2 години дивився телевізор і холодильник. За цей час, за 10 годин, холодильник. В більшості холодильник спожив 0,6 кВт-годин енергії. Можу припустити, що такий акумулятор, мабуть, якщо ще буде підключений газовий котел, ну і він теж не буде постійно включатися, що це все витримає десь так на годин 5. І так пройшло приблизно 1,5 години, акумулятор дещо зарядився. Правда, вірити цим показникам в 55% я не буду. Цей акумулятор в мене вже приблизно рік. Ним я майже не користувався. Останні 3 місяці так він постійно працює. А до того я десь колись його включав, відключав. Далі. Отже, можна сказати, що оці показники в 30% я теж не впевнений, наскільки вони вірні. Що я ще можу сказати, ну і взагалі-то робити якісь висновки. Холодильник за 10 годин спожив 600 ватт-годин. Телевізор разом з інтернетом, мабуть, приблизно, ну, десь 100. Оцей ДБЖ, мабуть, теж споживає, ну не мабуть, а точно споживає якусь кількість електроенергії. Крім того, що він споживає, тут ще йдуть втрати на ньому. І отой ватметр, в який в мене включений холодильник, він міряє лише активну потужність. Але холодильник ще споживає реактивну, яка в нас, в простих побутових споживачів, не обліковується. Але вона теж споживається і на неї теж витрачає свій заряд акумулятор. Тому, ну, не знаю, можливо, з цього відео ви собі хоч якийсь приблизний висновок зробите, наскільки часу витримає ця батарея, якщо буде живити, ну, припустимо, тільки холодильник.